Кількасот кілограмову статую скіфського воїна три роки тому знайшла близь села Вишневе керівниця археологічної розвідки Дар'я Романчук. Згадує, можливе місце розташування підказали місцеві. Статуя знаходилася десь в 150 метрах від курганної групи. Вона лежала на поверхні, проте вона була перевернута. І ми її просто перевернули, подивилися, що дійсно на ній зберіглися, да, певні зображення. І тоді от ми прийняли рішення, що статую треба забирати до музею. Попередньо вважають, статуя 5 століття до нашої ери. І ніщо інше, аніж скіфський воїн. Впевнені, бо знайшли неподалік кургану. Та й символіка, матеріали, технологія збігаються. Дана статуя відноситься до класу антропоморфних стел, тобто людиноподібних. Це якби мистецтво крупних форм. Воно стояло в полі на кургані, і головне було її силует. Цей силует є в першу чергу антропоморфний, тобто виділена голова, і під головою вона більше на дотик простежується гривна. Ну чому ми говоримо, що гривна? Тому що в принципі це характерно для скіфських статуй. Вони мали певні атрибути, які повторюються на всіх статуях. В нього характерна поза, в нього зігнута рука, в руці він тримає ритон. На шиї в нього гривна, тобто це характерні і властиві для скіфів кам'яні статуї. І вони не баби. Така знахідка, кажуть музейники, рідкість. Загалом в історичному музеї саме скіфських воїнів 7 зі 102 експонатів. Люди, кажуть, плутають їх з половецькими бабами. Хто не проходить, говорить, дивіться, скільки скіфських кам'яних баб. Все, це дві помилки відразу, баби і скіфські. Тут у нас 4 скіфських, інші або доби бронзи, або доби енеоліту, або половецькі. Більшість половецьких. Ви їх можете побачити теж за характерними ознаками. Не дивлячись на те, що у нас тут несприятливі екологічні умови, різного роду забруднення негативно впливає на кам'яні статуї, але для скіфів ми зробили виняток. Вони їх робили з граніту. І граніт, він майже не піддається впливу такому негативному. Для охочих дізнатися детальніше, готові провести екскурсію вуличною експозицією. Уся потрібна інформація на ресурсах музею. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.